Фестивалю режисерських дебютів «Театральні вечори» у Тернополі цього року бути не мало. Причина – відсутність грошей. Проте так і провести їх вирішили, аби зберегти традицію. Минулого року на його проведення Міністерство культури виділило 50 тисяч, обласна влада – 20. Цьогоріч же проводитимуть за гроші театру, плануючи вкластись у минулорічний кошторис. На власні надходження, які заробили з відкриття сезону до сьогоднішнього дня, власне ці гроші вони підуть на проведення даного фестивалю. Хоча Міністерство культури цього року на театральні вечори грошей не дало, проте місцева влада пообіцяла театру витрати компенсувати. На основі цих обіцянок фестивалі проводять. Обіцяють влада, адміністрація, обласна рада, що в грудні місяці власне ці кошти нам вони постараються повернути. Вистави на тернопільській сцені ставитимуть театри Львова, Полтави, Луцьку, Коломиї та Хмельницького. Ми не маємо втіхи від того, що географія колективів все-таки обмежена. Ми перші запити дали практично на всі кращі театри України. Звісно, що Східний регіон, Південь, вони ставлять вимоги про те, що хто має оплатити приїзд акторів, а це сьогодні не так просто зробити. В нас таких можливостей нема, в театрів таких можливостей теж немає. Чи не вперше дебютуватиме у театральних вечорах і тернопільський режисер. 20 листопада Микола Бажанов покаже прем'єрну постановку «Занадто одружений таксист». Квитки на вистави молодих коштують від 20 до 40 гривень.